Не бачити, але чути і відчувати. У Львові людям з вадами зору пропонують курси фізкультури. Волонтери вирішили навчати слабозорих та незрячих рухливих фізичних вправ. Адже вада зору не має обмежити людину жити повноцінно. Я колись була на реабілітації спортивного, чогось такого сучасного, ми ще не пробували. Але незрячі і спортом займаються, і багато чого пробують, того, що зрячі люди. Волонтерки, які вирішили допомогти незрячим, опановують головні вправи. Допомагають незрячим відчути простір, правильно згинати коліна чи тримати руки. І мене захопила ця тема – надавати допомогу тим людям, які цього потребують. І виникла така ідея допомогти освоїти такі базові рухи. У Львівській обласній організації товариства сліпих, охочих активно рухатися поки не багато. Дехто боїться спробувати, інші ще не знають про курси, треті взагалі не вірять, що це можливо. Учасників не багато, але ми будемо спочатку обговорювати теоретичну базу, пізніше будемо переходити більш до практичної і надіємося, що люди побачать, що це не так складно, вже на прикладі інших, що нехай там п'ятеро, шестеро незрячих, яким вдалось, і приєднається наступні. Викладач буде чи попереду незрячого, доторкаючись до його рук, ніг, показувати, як це, чи позаду незрячого. Тобто, залежно, які рухи, щоб, направду, людина запам'ятала правильно, точно їх виконувала. Навчання для слабозорих підбирали за спеціальною програмою, а досвід, якщо він буде успішним, поширять на інші міста України. Ірина Лавренець, Микола Івахненко, Львів, Вісті Надії.